Маємо таке цікаве карпування. Цікаво воно насамперед тим, що собаки зображені як на старовинних європейських фресках чи гобеленах. Але воно потрапило до нас у досить поганому стані. Були окиси. Окиси ми прибрали. Майже трошки залишилось. Але вона тепер блищить як нова копійка. Будемо щось з цим робити. Ну, ось таким товстим шаром сірної мазі ми вкрили її. Вийшов майже собака у зимовому лісі. Будемо дивитися, яка буде реакція. Мабуть, треба прогрівати, але сірка випаровується і тим усім дихати не дуже хочеться. Поставимо біля батареї і почекаємо результату. Вже пройшов тиждень. Як бачимо, крізь мазь патина не взялася рівним шаром. Зараз помиємо, подивимося, як воно вийшло. Якщо що, то будемо думати щось інше. Ну ось ми відмили наше карбування від сіркової мазі. Так, дійсно, патина є нерівною. Але малюнок чудово проявився. І собаки вже не у сніжному лісі, а у чорному лісі. Такий чорний-чорний ліс.